Діти відігравали вертеп, танцювали. Потім ще танцювали. Грали в ігри. Так. Ні. Готували традиційну різдвяну страву – кутю. Родзинки. Беремо ложечку. Так само половину. Малеча співала колядки та щедрівки. Змушували і батьків. У Дніпрі для малечі влаштували свято. Назвали його «Стежками минувшини в очікуванні Різдва». Зібралося близько 20 дітей. Танцювали, іграли, пісні піли. А що тобі найбільше сподобалось? Танцювати. Я по-любому танцюю, як хочу. Я ще на танці хожу. П'ятирічна Поліна каже, найбільше сподобалась гра «Турбинка». Ви ставите в коло, а потім у кого передають торбинку, у кого торбинка залишилася в руках, тот танцює та завжди повторюють рухи. Утім, зізнається, Різдво їй подобається лише з однієї причини. Тому що там роздають подарунки або граються. А от шестирічному козаку Єлисею у душу запала їжа. Як ви святкуєте свято Різдво? Єсть пісні страви. І єсть утром тільки воду піти. Це в основному свято про їжу, правильно? Саме традиційна їжа робить Різдво крутішим за усі інші свята, впевнений Єлисей. А яке свято крутіше, Різдво чи Новий рік? Різдво. Чому? Просто там куття. І пірашки. Окрім забавок та емоцій, на святі безліч українських пісень, обрядів, декорацій та страв. І це правильно, переконаний батько Олександр. Каже, треба прививати любов до національних традицій з маличку. Ну, щоб ми не забували, хто ми є. Тому що якщо ми не будемо проводити такі свята, то ми просто забудемо, що ми українці. Мама Євгенія розповідає, у їхній сім'ї Різдво цінують та святкують. Ми завжди збираємося родиною, які страви мають бути на столі, тобто які були традиції, вчимо колядки. Тобто все як потрібно, все дитині розказуємо, аби вона знала, що це наш український спадок, її треба берегти, передавати нащадкам. Навчити дітей традиціям – головна ціль свята, каже організаторка. Я впевнена, що кожна дитина, яка побувала на сьогоднішньому святі, прийде додому і скаже: «Мама, а давай на вечерю приготуємо кутю. Мама, а давай вивчимо якусь щедрівку, колядку і підемо до когось в гості». Це круто, це класно, це правильно, так має бути, щоб це стало трендом. Не тільки носити вишиванки, а саме святкувати от такі свята, які були традиційні, народні. Щасливого Різдва дітям і дорослим бажають. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов та весь телеканал «Відкритий».